Небувала посуха, що суттєво зменшила врожаї та майже піврічне блокування українських портів з боку росіян, спричинили стрімку інфляцію та здорожчання продовольства на світовому ринку. Населення в бідних країнах опинилося на порозі голоду. З раннього рання шикуються черги за хлібом у столиці Лівану. Охоплена гострою економічною кризою, країна мусить позичати гроші у Світового банку на придбання пшениці. 80% зерна середземноморська держава купувала в Україні. Російська агресія обмежила наш експорт і підштовхнула ціни угору. Я чекаю з п'ятої ранку і тільки не отримав пакет хлібу. Слава Богу! Я паралізований. Я чекав 3 години, щоб купити цей хліб, і вони стягнули з мене 20 тисяч фунтів. У мене залишилося лише 1000 фунтів, щоб дістатися додому. Непроста ситуація і в більш економічно успішному Тунісі. Поряд зі здорожченням продуктів зі звичного споживчого кошику, там виник дефіцит борошна. Я купую 10 кілограмів за 18 динарів, тоді як зазвичай я брав 50-кілограмовий мішок за 26 динарів. Як нам існувати? Найбільше через обмеження українського експорту продовольства унаслідок російської агресії страждають країни Близького Сходу та Північної Африки. Загалом близько 400 мільйонів людей. Кожен день новий стрибок цін на харчі. Якщо раніше мішок цукру коштував 43 долари, то тепер 60 доларів. Ми просто перед загрозою голодної смерті. Зерно та інше продовольство до африканських країн надходило морем. До російського вторгнення це був найдешевший та роками проторений шлях. І тепер змінити ланцюги постачання складно та дорого. Ми повністю залежні від іноземних постачань. Якщо на міжнародному рівні не вдасться зупинити те, що відбувається в Україні, ми матимемо величезні труднощі з імпортом. Зрозуміло, що ціни йдуть у галоп. Тут, на сході країни, ми в шоці від цієї війни. Саме тому укладену наприкінці липня зернову угоду, що розблокувала українські порти, у світі сприйняли з великим полегшенням. Перший же корабель з гуманітарним вантажем ООН привіз 23 тисячі тонн збіжжя для жителів охопленої голодом Ефіопії. Їжа з цього корабля протягом місяця годуватиме 1,5 мільйона людей в Ефіопії. Це величезна допомога людям, які зараз не мають нічого. Тепер наша програма зможе забезпечити їхні базові потреби. Відновлення українського експорту одразу позитивно позначилося на ринку продовольства. З початком Чорноморської ініціативи ми відзначили зниження світових цін на пшеницю на 15%. Тільки в Ефіопії 3/4 всього, що ми розповсюджували, походить з України та Росії. Та своїми заявами про вихід із зернової угоди Росія знову поставила світ на старт цінових перегонів і голодних ігор. Москва і раніше висловлювала невдоволення виконанням зернової угоди, мовляв, Київ у її межах не те і не тим продає. Та в ООН запевняють, порушень з боку України не було. Більше половини зерна пішло до країн з низьким рівнем доходу та країн із доходом нижче середнього. Але в основі цієї угоди була комерція. Інакше ми б не мали такого обсягу. Це знають усі – і Росія, і Україна, і Туреччина, і США. Усі чітко розуміли, і думаю, це було підтверджено, що цей досить складний експорт через Чорне море мав гуманітарний вплив на ціни, а також на обсяги постачань, а також на довіру. За оцінками Держдепу США, на початку року на межі голоду на планеті перебувало 190 мільйонів людей. А через війну в Україні ця кількість може зрости ще на 70 мільйонів. І така продовольча криза може спровокувати значні соціальні потрясіння, відлуння яких відчує уся світова економіка та політика. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».